Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Тернопіль став третім серед 100 найбільших міст України в рейтингу прозорості «Прозорі міста». Аварійну плитку з фасаду будинку в центрі Тернополя, яка почала падати два дні тому, знімають. Як підвищити рівень безпеки навчання дітей у позашкільних закладах освіти області, дізнавалися їхні директори на круглому столі «Безпечне позашкілля». Тернопіль став третім серед 100 найбільших міст України в рейтингу прозорості «Прозорі міста». Про це повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, Тернопіль отримав 76 балів, а перше місце розділили між собою Дрогобич та Покров. Вони набрали по 79,1 бала. Нагороди представникам міст вручили сьогодні в Києві. Цьогоріч лідерами рейтингу муніципальної прозорості стали одразу два міста. Крім них, до першої п'ятірки потрапили Тернопіль, Маріуполь і Вінниця. Ось кадри вручення нагороди. Рейтинг враховував 14 різних індикаторів. Тобто це перше, крім дефіційної прозорості. Наступне – це є комунальне майно, житлова політика, земельні ділянки та будівництво, це доступ та участь громадян в прийнятті рішень міської ради і так далі. Проводили його впродовж кількох місяців дослідження, і за результатами ми маємо сьогодні такий показник, що Тернопіль став третім в Україні серед 100 найбільших міст. А також, якщо брати серед обласних центрів, то ми є першими. Директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів, що така нагорода означає для Тернополя. У першу чергу, це, звичайно, іміджева річ. Тобто це сигнал до того, що серед 100 міст України Тернопіль входить в трійку найкращих. Це сигнал для людей, тобто, які, можливо, задумуються над тим, де проживати. Тобто це показує, що Тернопіль – хороше місце для життя. Ми посіли досить, я дивлюся по рейтингу, досить непогані показники по економічному розвитку. Це також сигнал для бізнесу, для потенційного інвестора, які розглядають можливість там започаткування чи відкриття нових бізнесів. Тобто це показує, що Тернопіль готовий до того, щоб готовий прийняти інвестора і сприяти його діяльності на території міста. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що думають із цього приводу. Тернопіль розвивається, це, звісно, дуже добре. Але для того, щоб не піднімати голову високо вперед, обов'язково треба бачити свої помилки і треба над ними працювати. Вони є. Звісно, це добре, інфраструктура розвивається, кажуть, змінюється місто, там фонтани, парки. Але все-таки думаю, що працювати над чим є ще. Населення стало більше, більше стало новобудов, все дуже добре, але хотілося більше культури. Рейтинг «Прозорі міста» – це програма руху Transparency International Україна, розповіла директорка руху Анастасія Мазурок. За її словами, експерти щорічно аналізують відкритість міських рад за показниками у 14 сферах. Оцінює міста України за 86 індикаторами у 14 різних сферах, таких як, наприклад, інвестиційна прозорість, бюджетна сфера, доступ громадян до роботи в органі місцевого самоврядування, комунальне майно та комунальні підприємства, освіта, соціальні послуги, житлова сфера та інші. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2019-му Тернопіль у рейтингу був 10-м, у 2018-му – 31-м. Transparency International Україна є акредитованим представником руху Transparency International. Представники руху працюють над зниженням корупції на національному та місцевому рівнях шляхом збільшення прозорості та підзвітності роботи органів влади. Ця антикорупційна організація була заснована в 1993 році в Берліні. Зараз вона працює більш ніж у 100 країнах світу. Українське відділення почало діяльність у Кропивницькому в 1999 році. У жовтні 2014-му отримало офіційну акредитацію як представник глобального руху.
Оперативники області затримали поліцейського, який взяв хабар. За словами тимчасового виконувача обов'язків начальника Тернопільського управління внутрішньої безпеки України Олександра Марени, начальник сектору реагування патрульної поліції та територіального підрозділу взяв $400 за повернення водійських прав. Про вимагання хабара водій повідомив до поліції. Працівники Служби безпеки під процесуальним керівництвом обласної прокуратури затримали хабарника, коли він отримував гроші. Першочергові слідчі дії тривають. Вирішується питання щодо оголошення працівнику поліції підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та обрання йому запобіжного заходу і відсторонення від займаної посади. Стаття Кримінального кодексу передбачає покарання за цей злочин у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Службове розслідування зараз проводить дисциплінарна комісія Нацполіції Тернопільщини. Заступник начальника Тернопільського управління внутрішньої безпеки Павло Грабовий ситуацію пообіцяв прокоментувати завтра. Аварійну плитку з фасаду будинку в центрі Тернополя на Шевченка, 35, сьогодні знімають. Про це повідомив головний інженер підприємства, яке обслуговує цю будівлю, Борислав Мостепан. Плитка почала падати 2 дні тому, 10 лютого. Про це повідомив тернополянин Олег Синовець. Також він розповів, що вчора з будинку на вулиці Сагайдачного впало декілька цеглин. Цей будинок перевірять завтра, повідомила майстриня технічної дільниці будинку Галина Іванина. Більше у сюжеті. За моєю спиною будинок номер 35. 2 дні тому звідси впав шматок плитки. Про це повідомив тернополянин Олег Синовець. Зараз аварійну плитку знімають. Головний інженер підприємства, яке обслуговує будинок на Шевченка, 35, Борислав Мостепан каже, тут працюють 3 людей. Міська рада направила нас сюди, бо тут впадає плитка з фасаду. То ми приїхали сюди збивати плитку, яка, щоб не було аварії, нікому на голову не впало. Тариф по ремонту фасадів ЖКХ, тобто в нас не враховано ремонти фасаду. По новому закону, як закладало законодавство, утримання, пожежна безпека, прийшло все на мешканців будинку, тобто співвласників, власників будинку. Повністю фасад ми знімати не будемо. Тобто простукається, яка буде гудити, та що вже має відстати в найближчим часом, то ми її будемо знімати. Цеглу, плитку. Наталія Богдан розповіла, що живе в цьому будинку з 1966 року. Про те, що мешканці будинку мали слідкувати за фасадом, не знала. Не говорили, ні, за фасад не говорили нічого. За балкони я лично сама зверталася. У балкони ледь живі. Тернополянин Олег Синовець розповів, що плитка з цього будинку впала в понеділок, 10 лютого. Приблизно це було 18-15, в той час, коли більшість людей вертається з роботи. І я знаходився зараз, позаду мене працює автомобіль, це приблизно де задні колеса цього автомобіля, знаходився я, власне, розмовляв з подругою, де за кілька метрів від нас впала оця плиточка з будинку. На щастя, цей період ніхто в це місце не проходив і все обійшлося, на щастя. Це другий будинок на вулиці Гетьмана Сагайдачного в Тернополі. Вчора з нього впав шматок цегли, каже Олег Синовець. Я довідався з Фейсбука, бачив, що це не одинокий випадок в такому місці, що мій колега також зняв відео, де з фасаду будинку, що позаду мене відвалюються цегли і падають. І відповідно я написав, перше, що я зробив, це зателефонував на гарячу лінію міської ради і повідомив про цю проблему, щоб оперативно вирішили, максимально оперативно. Все ж таки відреагували і огородили 2 місця. Мешканець другої квартири в цьому будинку Василь Донець розповів. Дізнався, що цегла впала від сусідки. За його словами, об'єднання співвласників тут немає. Він дзвонить до житлово-комунального господарства, яке обслуговує його будинок. Галина Юліанівна, дай вам Боже здоров'я. Василь Донець. Цегла падає людям на голови згори. Ми бачили, городини взяли вишку на голову, замовили, що не бачимо. Що падає, будинок старий. Та будинок старий, але там падає, бо є причина, та ринва, там не зроблено нормальний будинок. Взяли на травишку, придивилися на ринву, на все. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль.
Начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський розповів, що мешканці будинку мають звертатися до підприємства, яке обслуговує будівлю, і повідомляти, що потрібно ремонтувати. За його словами, облік будинків 1960-х років, в яких на фасаді є плитка, не ведуть. Такі є на масивах «Дружба», «Східний» та «Сонячний». Як підвищити рівень безпеки навчання дітей позашкільних закладах освіти області, дізнавалися їхні директори на круглому столі «Безпечне позашкілля». Рекомендації їм давали рятувальники, працівники управління Держпраці та управління Держпродспоживслужби. Захід відбувся в обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді в Тернополі. Це учасник круглого столу, заступник начальника Тернопільського міського відділу пожежно-рятувальної служби області Володимир Солотвінський. Він розповів, які порушення найчастіше виявляють рятувальники під час планових перевірок позашкільних навчальних закладів. Не всі навчальні заклади обладнані технічними засобами протипожежного захисту. Це є система пожежної сигналізації, це є система оповіщення людей про пожежу, евакуаційне освітлення. Також є багато випадків, коли евакуаційні виходи захаращуються, багато випадків, коли з других поверхів відсутні другі евакуаційні виходи, випадки, коли евакуаційні виходи переплановуються, а також дуже суттєвим є питання облицювання евакуаційних проходів і виходів горючими матеріалами. Представниця обласного управління Держпродспоживслужби Людмила Безьменська розповіла працівникам позашкільних навчальних закладів, які водять учнів на екскурсії, що на Тернопільщині є рослини, які можуть учням нашкодити. На території нашої області поширена амброзія полинолиста. Пилок, який виділяє ця рослина, може привести до сльозотечі, до алергічних реакцій, до затруднення дихання. Незахищеними руками виривати не потрібно. І борщівник сосновського. Він надає дуже великі опіки. Після круглого столу інструктори молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації провели навчання з домедичної допомоги. Віола Сваржевська демонструє, як рятувати людину, коли в неї зупинилося серце. Інструкторка імітує серцево-легеневу реанімацію. Ми складаємо руки в ось таке положення, замок. Так, правильно. І ставимо в цю ділянку. Лікті у нас повинні бути прямі. І руки, коли ми робимо натиск, не відриваємо. Інструктор молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації Андрій Данчак показує, як зупиняти критичну кровотечу. Ми маємо такий засіб, як джгут, також його називають турнікет. Висипи на руку, затягуєте клейкострічку і закручуєте вороток до зупинки кровотечі. Фіксуєте його в вусиках і заклеюєте клейкострічкою, пишете дату і час. Ми знаходимося у дворі обласного центру еколого-натуралістичної творчості. Зараз працівник пожежно-рятувальної служби Володимир Солотвінський покаже, як користуватися вогнегасниками. Щоб ним скористуватися, потрібно витягнути запобіжник, тримати вогнегасник під кутом 45 градусів, гнучки і рукав направити на осередок пожежі і натиснути на ваш. Гасить полум'я за допомогою вогнегасника директор обласного центру науково-технічної творчості Йосиф Кохан. Гасити неважко, як знаєш технологію, як воно робиться, тим більше нас от сьогодні навчили. Директорка закладу позашкільної освіти Скалаподільський дитячий парк Валентина Стефана розповідає, що нового дізналася на заході «Безпечне позашкілля». Для мене, наприклад, було цікаво із рослини бур'яни. Ми дивимося тільки з однієї сторони, там, що вони шкідники полів, шкідники там, наших квітників. Але не задумуючись над тим, що вони є шкідники для нашого організму. Ініціював захід директор обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Іван Герц. Він каже, участь у круглому столі взяв 41 керівник позашкільних навчальних закладів області. Цей тематичний круглий стіл «Безпечне позашкілля» – це вимога часу. Не секрет, що у закладах освіти дуже часто трапляються нещасні випадки, а особливо це стосується закладів позашкільної освіти. І тому виникла необхідність провести такий тематичний круглий стіл. Ірина Трилюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
25 спортсменів-біатлоністів зустрілися з Віталієм Манзином, який виборов п'яте місце на третіх зимових юнацьких олімпійських іграх. Також біатлоніст зайняв 7 місце в естафетно-командній гонці та 17-те в особистій гонці переслідуванні на юніорському чемпіонаті світу з біатлону в Швейцарії. Це спортивна база Державного центру олімпійської підготовки з біатлону в Підгородньому. Тут сьогодні спортсмени-біатлоністи вітають свого товариша Віталія Манзина. Йому вручають вітальний плакат. Побажання кожен, хто його знає, кожен, хто хотів до цього долучитися, написав йому, що він хоче, щоб на майбутньому його сталося. Я написав, щоб він головне не мандражував на стоїці, бо в нього є такий страх трохи на останньому рубежі. Написав, що всього йому найкращого. Для тернополянина Віталія Манзина це були перші міжнародні змагання. Перша гонка була дуже емоціями, дуже важко було зібратися. І через то показав трохи поганий результат, але потім на другу гонку вже так настроїв себе, зібрав всі сили, показав п'ятий результат. Головне, що не четвертий, бо четвертий – це найобідніше. Естафета, то ми там 7 місце зайняли. Але, на жаль, другий хлопці на другому етапі трохи схвилювався, не справився з емоціями. І через те він передав мені аж на 9-й позиції. Я вже з 9-ї позиції, що зміг, то вже на 7-му позицію вирвався. Назар Бурик тренує Віталія Манзина 4 роки. Переважно, як дітки приходять, стають на ролери, то вони падають, б'ють коліна, а він став і поїхав зразу. То я зразу так перелякався, кажу, може ти десь тренувався? Він, та ні. Це зразу, я зразу побачив, що це талановитий хлопчик, що з нього можуть бути люди. Готуючись до Олімпійських ігор, хлопець тренувався двічі на день, 6 разів за тиждень, розповів його тренер Назар Бурик. Там все в комплексі, там немає чогось одного. Будеш сьогодні бігти, стрінеш погано, а там один промах, ти вже не другий, не третій, а там 15-й. Тобто там дуже щільні результати, і треба все поєднувати. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Треті зимові юнацькі олімпійські ігри тривали з 12 по 22 січня. На цих змаганнях Україну представляли 39 спортсменів. Юніорський чемпіонат світу з біатлону проходив з 26 січня по 2 лютого в Швейцарії. Участь у чемпіонаті взяли 110 спортсменів, повідомив тренер Назар Бурик. За його словами, збірну України представляли 16 біатлоністів. Змагання з гірського спорту відбулося серед працівників поліції області. За перемогу боролися 60 співробітників різних структурних та територіальних підрозділів Нацполіції Тернопільщини. Спортсмени змагалися в особистому та командному заліках, розповів начальник сектору професійного навчання управління кадрового забезпечення Нацполіції області Олексій Криворучко. Поліцейські змагалися у піднятті гирі вагою 24 кілограми, виконували поштовхи обома руками та однією рукою почергово. Відповідно до календарного плану Національної поліції України, в місті Ужгороді в кінці лютого будуть проводитися змагання Національної поліції з гірського спорту. І для підготовки нашої збірної команди гуманітарної Тернопільської області ми сьогодні проводимо змагання серед структурних підрозділів, відділів, відділень. Як повідомив Олексій Криворучко, перемогу здобула команда управління КОРД в Тернопільській області. Друге місце посіла збірна роти поліції особливого призначення. Третє місце – колектив Тернопільського відділу поліції. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30. Далі в ефірі «Тема дня». Не перемикайте.